140 мільйонів гривень несплачених податків. ДБР повідомило про підозру одному з найбільших забудовників Київщини за фактом ухилення від сплати податків в особливо великих розмірах. За даними слідства, під час реалізації нерухомості новобудових під Києвом підозрюваний декларував отримані кошти як доходи фізичної особи, не оформлюючи діяльність як підприємницьку. За два останні роки він продав близько 900 квартир та приміщень комерційного призначення, не сплативши при цьому податки. У ході досудового розслідування працівники ДБР провели низку обшуків, в ході яких було вилучено понад 3 мільйони доларів США. Вилучені кошти передані в управління АРМА. Також ДБР ініціювало питання щодо накладення арешту на майно підозрюваного для відшкодування збитків державному бюджетові України. Зокрема, мова йде про понад 100 квартир, майже 80 нежитлових приміщень та понад 30 земельних ділянок. Як припускає видання 368 медіа у низці своїх матеріалів, йдеться про будівельну імперію сім'ї Андрія Мартинова, відомого своїми житловими комплексами, зведеними в селах Софіївська Борщагівка, Петропавлівська Борщагівка. Журналісти видання вказують, Мартинов оформляв договор купівлі-продажу із власними родичами. Такий спосіб дозволяє знизити податкове навантаження з 18 до 5%. Нині підозрюваному загрожує штраф обсягом 425 тисяч гривень з позбавленням права займатися певною діяльністю терміном до 3 років з конфіскацією майна.